Пасажирський Mercedes-Benz Sprinter. Місць. Дуже в гарному стані, гарний автобус. Мікроавтобус. З таким от сидінням, м'які сидіння, дуже м'які сидіння. Трошки погано видно за ремнями безпеки. Але можна зрозуміти такі шторки. Такий тут пол зроблений. Дуже гарний мікроавтобус. Сидіння полстер. Такі ручки. Весь такий салон. Люк скляний. Система індивідуального обдуву. Монітори. Все, це добре, це нормально. Їдь собі куди хочеш. Такий гарний мікроавтобус обігрів салону. Мікрофон для гіда. Блаупункт система. Це тахограф. Тахометр. Який новенький автобус. Механічна коробка 6 ступенів. Все, такі ручки. Дуже. От телевізор закривається. Пал НТФС. Коло. Це спеціальні якісь телевізори, скоріш за все. Такі палиці. Трошки мало світла. Але ми ще можемо подивитися ззовні, ззаді. Такі вікна. Клеєні такі вікна. І ззаді от відкривається такий багажник. Ага. Отакий от автобус. Камера заднього бачення. Все є фаркоп для причепа.